участие. Заступник главы правления Афганской организации АПС Станислав Карман. Представник Украинского института национальной памяти Черниговской области Сергей Дмитро. Начальник управления культуры Черниговской городской рады Юрий Ткач. И доктор исторических наук профессор Сергей Лепрапко. Зараз Станислав Тобой расскажет про идею цих заходів, ідею проведення днів пам'яті та примирення в Чернігові та розповість про організаційні моменти. Прошу, Станіслав, вам слово. Христос воскрес! Напевно, це сама дивовижна новина за останні 2000 років. Однак сьогодні ми будемо говорити про новини локальні. А саме про 8-9 число Дні пам'яті та примирення. У листопаді 2004 року Генеральна асамблея ООН прийняла таку резолюцію, щоб усі учасники, країни-учасники Другої світової війни відзначали ці дні як дні, по-перше, перемоги над нацизмом, а по-друге, вшановували пам'ять усіх жертв Другої світової війни. Ну, в цьому контексті що хочеться сказати? Що, значить, ми відстаємо від цивілізованого світу всього лише на 12 років. Тому що у нас відзначалися Дні Побєди, а світ відзначав Дні пам'яті і примирення. Відстаємо всього лише на 12 років. Сьогодні ці дні ми готуємось до відзначення Днів пам'яті і примирення 8-9 числа, отут або на Бучій алеї Героїв, або ж тут біля площі. Локація, скоріше всього, на алеї Героїв. Дуже вдячний, по-перше, Юрію Ткачу, начальнику управління культури і туризму. Чому? Тому що коли я підійшов до нього з цією пропозицією переписати сценарії, а сценаріями Дня Побєди користувалися от скільки? 24 роки. То ми сіли з ним, от, дістали старий сценарій, він був написаний так. А ми, потім це назвали геніально, взяли, повернули отам і написали. Забувши це в такій логічній матриці європейського зразку. Це перше. По-друге, дуже вдячний представникам Українського інституту національної пам'яті за те, що вони зголосилися приймати в цьому участь як спікери інтерактивних бесід, а також професору Сергію Лепрапко, який, на мій погляд, володіє такою інформацією про Чернігів, що, ну, напевно, і на пальцях однієї руки не можна перерахувати людей, які мають цей багаж знань. Дівчата будуть культурну програму з Української асоціації матерів готувати на ці дні. І хочу подякувати насправді, як не дивно, депутатам Чернігівської міської ради за те, що вони підтримали насправді цю програму і це фінансування. Бо всього там було в минулі роки, все ж культура фінансувалася по залишковому принципу. А тут, написавши цю програму, розробивши бюджет до цієї програми, ми увеличили його втроє. І депутати, нічого не було, ну, якогось такого проблемного моменту, це було підтримано на сесії. Тому дуже вдячний насправді. Останнє, що хочу сказати. Ці заходи будуть, знову ж таки, 8-9 числа. Починатися вони будуть о 18.00. Все це буде академічно дуже. Школьників приганяти не будемо. Якихось пафосних заходів теж не буде. Буде невеличка культурна програма. Будуть інтерактивні бесіди. І про них більше розкажуть учасники. Це будуть, можливо, покази ввечері вже, покази фільму документального «Чернігівський рубіж», другу та третю серію покажемо. Дякую за увагу і передаю слово Сергію.
першу чергу я хочу наголосити, що відзначення Дня пам'яті про Марію Сенбоцьку 8 травня набуває особливого значення, мабуть, тому що саме в цьому році на 8 травня припадає провідна неділя, яка днем традиційного вшанування померлих. Не мені вам черговий раз нагадувати про те, що ми досі не порахували всіх, хто загинув в цій війні під час Другої світової війни в Україні. От. І тому цифри даються від 8 чи 8,5 мільйонів чоловік до 10 мільйонів чоловік. А демографічні втрати, тобто разом з тими, хто виїхав, до 13 мільйонів чоловік. Це фантастичні, жахливі цифри, які дуже важко зрозуміти, усвідомити, але це, на жаль, так. На жаль, так. І тому 8 травня символічно, що саме цей день нацистська Німеччина підписала акт про капітуляцію, не 9-го, бо це був паспорт спеціальний для Йосифа Сталіна. І зразу хочу сказати, що для нас дуже важливо, згадуючи про всіх невинно вб'єних, всіх загиблих в Другій світовій війні, всіх, в тому числі і українців, а можливо і в першу чергу українців, думати і говорити про український. І то, що ми живемо, і це наша мала батьківщина Чернігівська, про Чернігівський вибір Другої світової війни. Пам'ятаємо про те, що для українців і на українській землі, в тому числі війна, почалася 1 вересня 1939 року, і вже за межами України, на далекому, дійсно далекому сході, війна для українців закінчилася 2 вересня 1945 року. Тобто Україна і українці, на великий жаль, в повній вірі взяла участь, воювала в усіх арміях, і саме тому в законі, а ми саме, скажімо, в такому режимі вже правдивому другий рік на державному рівні відзначаємо, примирення саме тому, що Україна була бездержавна. Зараз нам легше. Легше хоча б тому, що ми відбуваємо російську агресію, у нас є власна держава, і ми її захищаємо. Тоді було складніше, набагато складніше, тому в лавах Червоної армії Радянського Союзу було 7 мільйонів українців, в лавах Польщі – до 120 тисяч чоловік, в лавах Вермахту – 250 тисяч чоловік, і ще 250 тисяч чоловік в арміях союзників. І за незалежність України, ну, принаймні, ми озвучуємо саме таку цифру, під час Другої світової війни воювала в лавах Української повстанської армії 100 тисяч чоловік. Хоча це мінімальна цифра, цифра набагато більша, але, скажімо так, ми даємо найменш дискутовану, найменшу цифру, хоча радянська і нацистські розвідки казали, що армія УПА – це 150 тисяч чоловік. Ну, ми говоримо, що 42-44 роки – це 100 тисяч чоловік. 100 тисяч чоловік. Говорячи про Чернігівщину, я теж хочу сказати, що Чернігівщина, ну, от я навіть сварився з істориками, це тут в 41-му році, і то, що відбувалося в 43-му році, це мало життєве значення для Другої світової війни. Ви знаєте, дуже неохоче зі мною в Києві погоджується. Але прописувати це ще треба примусити, щоб вони це робили, і щоб це було публічно. Тому ми маємо пишатися чернігівцями, їх внеску в Другій світовій війні, в лавах всіх воюючих сторін, які воювали проти нацизму, я маю на увазі і Червону армію, і Українську повстанську армію, от, і радянський партизанський рух, і УГ. І останнє, що я хотів би наголосити, в цьому році Український інститут національної пам'яті розпочав кампанію, і це наша принципова позиція, кампанію, значить,
війна не робить винятків жіночій історії Другої світової війни. Як історик я можу сказати, що жалюгідна мала, і в основному тільки на професійному рівні, тобто суспільство, держава про це майже не знає, досліджувалася роль жінок в Другій світовій війні. Навіть побічний огляд показує, що жінки, а історія пишеться, як правило, чоловіками, і в історії, як завжди, чоловічий погляд на війну, виявляється, що жінки забезпечували збереження і розвиток суспільства під час цих бойні, яка називається Другою світовою війною. Вони виховували, народжували, виховували дітей. Вони тримали економіку, я вам називаю просту цифру. В лавах Червоної армії, тільки Червоної армії, значить, в Радянському Союзі було мобілізовано 26 мільйонів чоловік. Тобто чоловіки жінок, ну жінок набагато менше. Це означає, що сільське господарство, промисловість, транспорт, він забезпечувався ким? Жінками. Без них чоловіків не перемогли. Мало того, зараз вже починають історики думати, що треба вводити нову термінологію. Не тільки танкіст, але й танкістка. Не тільки льотчик, але й льотчиця. Тому що життя показує, що роль жінки в війні була надзвичайно велика. Ну і коли я говорю про Чернігівщину, я згадую двох жінок, які воювали проти нацизму. Як приклади. Це Олена Білевич, підпільниця, партизанка, розвідниця, яка героїчно загинула 2 травня 1943 року в Брайківському районі Гомельської області в Білорусі. І другу уродженку Чернігівщини – це Галина Кузьменка, батько який загинув під час сталінських репресій, мати померла від голодомору. А вона стала під час війни членом ОУН, потім кулеметницею УПА. Обидві вони воювали, тому ми говоримо про День пам'яті і примирення. Ми шануємо усіх, хто воював проти нацизму, і ми пам'ятаємо, що на той час Україна була бездержавним народом, український народ. І тому я прошу якраз це не забувати і згадувати кожного. Найголовніше, щоб ми згадували про конкретних людей, які жили, які робили свій внесок. Дякую. Володимирович, зараз вам надається Юрію Андрійовичу П'явко. Він буде говорити також про Чернігів у Другій світовій війні. Шановне товариство, мені хотілося б розпочати свій короткий виступ із символіки, яку ми зараз тут маємо і яка у нас з'явилася кілька років тому в Україні. Справа в тому, що історія цієї символіки пов'язана не з Другою світовою, а ще з закінченням Першої світової війни. І, власне кажучи, червоними маками відзначали жертв Першої світової війни. Але справа склалася так, що, на думку дуже багатьох істориків, насправді Друга світова війна – це продовження і закінчення Першої світової. Мало того, дехто вважає, що Друга світова війна, власне Перша світова війна, ще не закінчилася. Нинішні події в Україні – це закінчення Першої світової війни. Якщо глобально і в двох словах, мова йде, що в 1914 році порушився світовий порядок, який був в першу чергу сформований в Європі і по світу. І оцей нестабільний світ – ну, дехто оптимістично думає, що нестабільність закінчиться після того, як уже з'ясниться ситуація на східному кордоні Європи, а це кордон між Україною і Росією. В будь-якому випадку глобальність оцих от подій, вона і вимагає відповідної реакції і відповідного вшанування з боку суспільства. Справа в тому, що Перша світова війна закінчилася приниженням одного із противників, який був у війні, приниженням Німеччини. І, як показали події, приниження хай вчорашнього суперника, але це не найкращий вихід ситуації. В Німеччині, відповідно, сформувались реваншистські сили у значно гіршому варіанті, чим, скажімо, були в Німеччині сили під час Першої світової війни. Тобто
Тепер уже в Другій світовій війні світова спільнота боролася не проти Німеччини як такої, а проти нацизму як людини на навісницькій ідеології, яка виросла на ідеології реваншизму. Відповідно, західні держави і переможці у Другій світовій війні в цілому зробили висновок, не стали принижувати суперника, не стали принижувати переможених держав. І ви знаєте, через кілька років завдяки плану Маршалла Німеччина почала дуже швидко підніматися. І відповідно оці от ідеї реваншизму, Німеччина – це велика країна і німці – великий народ, вони не стали в Німеччині панувати. Тобто висновок був зроблений правильний. І оця от ідея примирення, незважаючи на те, що дуже важко переступити через пролиту недавно кров, все-таки має перспективи, тому що війни довші чи коротші, вони все одно колись закінчуються, і все одно треба жити мирно. Першими руку протягнули між собою, здається, вічні вороги німці і французи, і вони ж, до речі, поклали початок Європейському Союзу, як об'єднанню європейських держав. І одна із таких таємних думок, яка була у них у всіх, щоб не допустити нової війни на європейському континенті. Але війна, все одно Друга світова, вернемося до неї, прийшла. І дійсно для світу і для Європи вона була страшною. Справа в тому, що світ був абсолютно вже глобалізований. І я кажу, ну що, в чому винні ті хлопчики, канадські фермери, американські фермери, українські селяни, буряти із Сибіру, під бурятами ми зараз маємо вже щось інше, але в принципі з індуських тих селищ і джунглів витягали дітей і кидали їх на війну. Розумієте, заради інтересів спочатку просто, скажімо так, спрощено по-радянськи імперіалістичних держав, а потім вже у війні ідеології. І щоб це подолати, відповідно, дуже багато намагалися після війни зробити ось таких от жестів один до одного і встановити нові якісь зв'язки, щоб протилежні колись недавно ще сили бачили один одного не через приціл кулемета, а дивились один на одного як на живих людей з такими ж самими інтересами. І тому, хоча от День примирення був як такий проголошений, як тільки що було сказано, у 2004 році, але насправді головним було те, що перемога в Другій світовій війні не святкувалась, як, так би мовити, глобальна перемога над німцями. Вона, зверніть увагу, завжди святкувалась у світі як перемога над нацизмом, тобто уникалася момент приниження німців як таких. А далі вже це логічно перейшло в те, що ми знаємо у формування ось такої європейської спільноти, яка наголошує, що треба жити мирно. Зараз нам, наприклад, не до кінця зрозуміло в стані війни, чому так себе ведуть європейські або в цілому західні держави. Але і я не виправдовую, я пояснюю їхню позицію тим, що після того, як вони пройшли отакий от досвід двох світових війн, вони намагаються бути на холодне. Відповідно, Дні пам'яті і примирення – це все-таки один із способів нагадувати, що, як казали в радянському мультфільмі, давайте жити дружно. І це дуже важливий момент. Для України однозначно, що Друга світова, як і Перша, до речі, світова війна – це одна з найбільших трагедій українського народу. І, зокрема, якщо говорити про наш регіон і конкретно про Чернігів, то втрати Чернігівщини були одні з найбільшими і з найбільших у Другій світовій війні. І, зокрема, дійсно, як згадав Сергій Володимирович, роль Чернігова як міста у подіях, наприклад, 41-го року недооцінена. Справа в тому, що на 41-й рік, коли німці просувалися швидкістю, ну, умовно кажучи, іноді до 100 кілометрів на день і застряли тільки під Смоленськом перше, той факт, що під Черніговом німецькі війська стояли і не могли пробити оборону протягом приблизно 2 тижнів, свідчить, що Чернігів був, скажімо так, не другорядним місцем під час оцих всіх глобальних подій. Довго стояла Брестська фортеця, довго Смоленськ, довго тримався Київ. Власне кажучи, битва за Чернігів – це частина битви за Київ. Але далі вже я не беру наступні події. От перші 3 місяці війни я назвав основні точки, в яких зосереджувались основні, найбільші і принципово важливі військові дії під час
під час бурхливого просування німецьких військ на схід. Не випадково, до речі, кажучи, у радянські часи історія, скажімо, пов'язана з Черніговом, у війні замовчувалася. Здається, дивно, мали працювати краєзнавці, пошуковці, мали розписувати, як це відбувалося. Але справа в тому, що фактично було заборонено говорити про всю київську операцію з оборони Києва. Так, Київ обороняли кілька місяців, але це закінчилося оточенням і знищенням цілого Південно-Західного фронту, коли 800 тисяч чоловік загинуло або потрапило в полон. І про це радянська влада, звичайно, згадувати не хотіла. І тому про Чернігів цього часу, в першу чергу 41-го року, не писали. На сьогоднішній день, на жаль, у Чернігові немає жодного професійного історика, який займається тільки війною. Але є кілька людей, які на цьому спеціалізуються значною мірою на таких волонтерських засадах. І дуже цікаво, що власне прорив у цій сфері знань про Чернігів під час війни, на початку війни і до кінця війни зробив один із чернігівських колекціонерів, це Дмитро Силич. Власне, учасником цього прориву є ще один колекціонер Костянтин Яготовський, а я вже, так би мовити, складаю їм групу наукової підтримки. І завдяки Дмитру Силичу, який знайшов вже більше 300 фотографій німецьких Чернігова і боїв за Чернігів під час війни, ми маємо абсолютно нову картину, власне кажучи, уже десь навіть можна говорити, в візуальному відношенні досить повну картину і боїв за Чернігів, і окупації Чернігова, правда, з одного боку, з німецького, тому що з радянського боку було не до фотоапаратів, було не до зйомок. І, відповідно, ось ці от матеріали, які знайдені Дмитром Силичем, а щоб ви зрозуміли значення його фотоколекції, 5 років тому, коли він починав свою діяльність, не було ще жодної німецької фотографії, пов'язаної з Черніговом. А пройшло 5 років, більше 300. Він просто в інтернеті роками вишукує, купляє на сайтах, де викладають ось ці от різноманітні історичні речі і фотографії. Він купляє ці фотографії, тратить свої гроші, якось шукає, як компенсувати розходи. Одним словом, це для Чернігова це подвиг. А в науковому відношенні і пізнавальному. Але вертаюсь до того, що ми вже неодноразово презентували частину його фотографій, частину його відеоряду, пов'язаному з боями тут, під Виблями, на Десні, наведення німців мостів через Десну, під Тупічевом і ближче, як ідуть німецькі частини, бої безпосередньо на околицях Чернігова, щодо окупації, як остербайтери їдуть в Німеччину, яких вивозять з Чернігівського вокзалу, фотографії в перший же день німецької окупації, спалена обласна нинішня адміністрація, руїни Чернігова, німецькі медики, німецькі офіцери, німецькі поліцейські, навіть квартира начальника німецької поліції, яку він сфотографував, альбом це зберігся. Тобто фантастичні матеріали, і їх ми в різних місцях, в різний спосіб вже демонструємо. Зокрема, вони увійшли в мою книжку «Ілюстрована історія Чернігова». Зрозуміло, що частина тільки цих фотографій. І ми збираємося продемонструвати їх знову. Нам запропонували це зробити, і ми з радістю погодилися, бо я кажу від імені всієї нашої групи із 3 чоловік. 8 числа, якраз увечері, робоча назва «Чернігів. Уроки війни» цієї відеопрезентації, і там будуть матеріали, зв'язані з Черніговим перед війною, під час війни це основна частина, ну і завершення для того, щоб цілісно зрозуміти картину, після війни руїни і початок відбудови нашого міста. Таким чином нам здається, що ось та от трагічність подій, які були протягом Другої світової війни, які були в Чернігові, вона може бути відображена в цьому відеоряді, і чернігівці, які захочуть побачити, зможуть скласти своє уявлення про війну і Чернігів роки війни. Дякую за увагу. Сергій Анатолійович, слово передаю Юрію Ткачу, начальнику управління міської культури Юрій буде говорити про організаційні моменти, так, про співпрацю з громадськими організаціями в цьому проєкті.
Ну да. Назва доброго дня, назва управління міняється, важко не заплутатись. Культури та туризму, але сьогодні ми говоримо дійсно про культуру. Пан Станіслав почав з того, що була написана нова концепція, нова матриця, підхід до тих днів, які завжди дійсно святкувалися виключно як День перемоги, за старою традицією, яка довгий час і ще зберігається. Власне, сьогодні ми анонсуємо заходи, які є такою от співпрацею активної небайдужої громадськості, науковців і органів державної влади місцевого самоврядування. Власне, і завдання виконавчих органів міської ради, взагалі державних органів, ну, а тим паче місцевого самоврядування, це саме підтримати ті ініціативи громадськості, які спрямовані, і так як у нашому випадку, на зміну певних стереотипів, на формування нового мислення, власне, мешканців нашого суспільства. І тому я шкодую, що минулого року нам не вдалося повністю реалізувати ці заходи, там і з погодніми умовами, і дійсно з нестачею фінансування було пов'язано. А цього року та програма, яка була написана, і тут все-таки більша частина роботи була проведена саме громадськими активістами, саме Апельсин підготував цю програму. Дякую пану Станіславу, він наполегливо все-таки її пробивав. І ми разом подали її вже дійсно депутатам міської ради. І я не сумніваюся, що вона буде підтримана, жодних не було ніяких зауважень. Виділено десь 47 тисяч гривень на фінансування цих заходів, на різноманітні, це і на закупівлю, і на послуги, які будуть для цього. Тобто для того, щоб організувати це на такому рівні, який би дійсно організаційно, технічно, методологічно можна було представити всі ті наукові розробки, всі ті виставкові моменти, які плануються, фільми і певний музичний супровід, культурну програму для мешканців міста. Для того, щоб наші чернігівці сприйняли ці підходи, які дійсно сприятимуть розумінню нашої історії. А на жаль, більша частина мешканців міста, причому переважно більша частина, зараз або їм байдуже, як там воно було, та хто там кого переміг і взагалі хто там з ким воював, це і до такого доходить. А тим паче про те, що для України, що для Чернігова значила Друга світова війна. От. Я сподіваюся, що щороку, проводячи такі заходи, і ми обговорювали концептуально вже, що це будуть не тільки заходи до Дня пам'яті примирення, а основні такі от знакові події в державі, так як там День Конституції, День Незалежності, День захисника України, до яких можна приурочити певні, скажімо так, просвітницькі кампанії з певною методологією, з підтримкою Українського інституту національної пам'яті, який розробляє методологічно ці всі питання, використовуючи всі ці матеріали, можна поступово надавати нашим громадянам ту нову світоглядну матрицю, яка допоможе формувати нову українську державу. Власне, організаційно 8-9 травня, попередньо дійсно це от місце, де, яке вже всі знають як зелена сцена, хоча зелена сцена це проєкт, там власне сцена не зовсім зелена, але планується встановлення сцени, звукової апаратури і проведення всіх тих заходів, які по програмі. Я думаю, що незважаючи ні на які погодні умови, там трошки дощик знову обіцяють, але ми вже підстраховуємось саме з сценою. І такий ще один момент, дійсно, який був підтриманий, ми через систему ProZorro зараз навіть закупаємо частину тих послуг товарів, які будуть нам необхідні, тому що частину фізично там нема змоги зараз це зробити. Але це теж такий от крок, бачите, якби громадськість і те до прозорості влади, до співпраці влади громадськості і навіть в цьому вже тут у нас є така співпраця і розуміння. То я думаю, що заходи хочу запросити, щоб просто
користуючись, щоб наші ЗМІ максимально приділили увагу, щоб поширити цю інформацію, і якомога більше чернігівців таки пройшло через ці заходи. І для себе, я думаю, кожен там сприйме якусь ту частинку, може не повністю всю зараз цю світоглядну концепцію, але якусь частину сприйме, і з кожним наступним разом наша суспільна свідомість буде змінюватися якраз у бік розуміння того, що ми є українці, ми живемо на своїй землі і, власне, повинні знати свою історію для того, щоб формувати своє майбутнє. Дякую. Дякую. Коли почнеться виборчий? План заходів. 8 і 9 числа всі активності починаються о 18:00. Як вже сказав пан Юрій, це на даний момент ми розуміємо, що це буде сцена стояти на алеї Героїв, бувшій алеї Героїв. Всі ці заходи спрямовані на що? На тих людей, цільова група – це ті люди, які просто будуть відпочивати і кого буде цікавити інформація, яка буде подаватися. Він буде залишатися, там навіть будуть пластикові стільчики стояти для відвідувачів. Ми починаємо з виступу струнного квартету «Домінанта» чернігівців «Дивовижна», які будуть грати в живу класичну музику упродовж години. А потім у нас йдуть інформаційні блоки, це інтерактивні бесіди. З 19-ї десь до 20-ї це буде інтерактивна бесіда представників історичного музею Тарновського. Будуть читати листи представники цього музею, будуть читати листи вояків, да, які писали додому. Це дивовижна насправді. Потім буде коротка проповідь представників Катеринівської церкви, спільний молебен. Потім буде друга частина, яка почнеться виступом дивовижного колективу «Вітамін». Можливо, ви знаєте, це такий вокальний гурт «Вітамін» чернігівський. Дуже талановий. Які теж будуть виконувати акапельно. Вони співають акапельно в шістьох, тримають акорд, будуть класичні твори виконувати. Після цього, як вже казав, о 21-й, коли вже трошки стемніє, професор Сергій Лоп'янко впродовж години будуть показані ці фотографії, коментарі до цих фотографій. І для нас важливо фідбек, оці запитання. Бо якщо інформація цікава, то починаються запитання. І оці запитання, якщо будуть, то це буде ефект. Або я вибачаюсь, я буду не сам, а з Дмитром Силичем і Костянтином Ягодовським. Да. Трьох вони будуть. От. А потім з 22 до 23 от телеканал «Дитинець» колись зробили чудовий фільм «Чернігівський рубіж». Він різний, да, за інформацією, ну там більш-менш. То ми покажемо другу серію цього фільму. Наступного, і закінчимо десь о 23-й. Наступного 9-го числа, знову ж таки о 18-й, виступ струнного квартету «Домінанта» з новою програмою, однак класичної музики. А потім вже будуть інтерактивні бесіди представників Українського інституту національної пам'яті Сергій Горобець. Напевно, або Сергій Будко, то вони вже вирішать самі, хто буде від них виступати. Саме буде висвітлена тема Другої світової війни, коли вона почалася до середини. Один спікер розповість, якщо будуть запитання, це буде, ми чекаємо запитань, а значить цікавої інформації. Потім знову ж таки буде спільний молебен, невеличка проповідь представників Катеринської церкви. Потім друга інтерактивна бесіда, середина війни і закінчення її. Вона закінчилась на 9 травня, як правильно каже Сергій Будко.
Вона закінчилась 2 вересня. 2 вересня 45-го року. От. І потім ми покажемо, потім знову будуть виступати вокальна група «Вітамін» з класичними композиціями. І завершиться це все 3-ю заключною серією документального фільму «Чернігівський рубіж». Це телеканал «Дитинство», напевно, його знімав колись. Отак. Все дуже академічно, дуже без пафосу по-європейськи. Дякую. Я хочу додати, що рекомендація, методична рекомендація Українського інституту національної пам'яті вже 3-й рік поспіль, український чернігівський рубіж, оцей фільм, іде без моєї подачі, як представника інституту. Тобто його Київ, Україні насправді дуже цінує. Я ще раз кажу, тут немає мого лобізму. Як символи, запитання, як символи цього, значить, цих днів, це будуть маки такі розповсюджуватись. От. Вони будуть розповсюджуватися за благодійні пожертви, які потім буде передано на єдиний волонтерський центр, на потребу єдиного волонтерського центру Геннадію Бушному, який живе війною вже 2 роки, для того, щоб ми жили миром. Таким чином. Ще питання інші. Я перепрошую, у мене ще є запитання. Ну, як то кажуть, що в ті роки біля першої школи була велика вітрина. І я там, як то кажуть, персонально виставляв свої фотографії всіх великих всіх заходів, які відбувалися в нашому місті. Ось ми і зараз проводимо, як то кажуть, силу сивену всіх заходів. Ну, в інтернеті викинемо, як то кажуть, люди побачать. А хтось і не бачить інтернету, а кого немає. Ми не подумаємо про те, що треба десь уже підійшов той час, що треба десь показувати, щоб люди бачили, що в нас відбувається в місті. Приїжджають і делегації, і екскурсії, і все. Ну, кажуть, що от у нас відбулося таке свято, гарне, все. Давайте подумайте, що треба ж якось висвітлювати, щоб показувати, щоб люди приїжджали і бачили. Треба, мабуть, вже час прийшов, треба показати. Ми готові, як управління, взяти на себе, наприклад, якщо будуть надані ці фотографії, їхній друг, відповідно, в межах тих можливостей, які зараз у нас є оформлення, де це можливо, такі виставкові експозиції, якщо це буде можливо, це на відкритому просторі, якщо ні, то десь в межах приміщень, які в нас є, але у всякому разі друг цих фотографій, наданих, люб'язно, скажімо так, всіма, хто ви розумієте, знає, ми собі працюємо, якщо треба, то це можемо зробити доволі оперативно, можемо надрукувати, ну, і розмістити, і розміщувати. Я перепрошую, розумієте, друзі, що ну, ось десь ми поставимо, як так кажуть, в якомусь приміщенні. Хто їх бачить? Ну, ті, хто приходить сюди і все, більше ніхто не бачить. Розумієте, от у мене сила сувена фотографії, як ми відправляли бійців, як сутрічаючи 13 приходить, як зустрічали на площі, як десантників зустрічали. Розумієте? Ну вони в мене в очах. Ну так, я їх використовую туди-сюди, як то кажуть, потрошку кидаю. Але розумієте, який великий матеріал лежить. І він нікому не треба, ніхто його не просить, давайте щось зробимо все. Так давайте ми зробимо. Покажемо всі вічі, що відбувалося. Сила силеного матеріалу, це ж люди, це ж ось початок всього того, що в нас відбувалося. Це наша вже історія, вона в мене є. Ну давайте разом подумаємо, що як було це нам так створити, щоб все-таки дійсно показувати не тільки, що Чернігів історичний, але і те, що Чернігів зараз відбувалося. Чернігів не стояв в стороні. Такі водії проводилося все, розумієте? Я думаю, що вже пройшов час, що треба показувати це людям. Дивіться. Так, трошки переходимо вже надалі, тому що травень доволі насичений заходи. 20-22 травня дуже багато заходів, які на фестиваль, і заходи до Дня Європи. Якщо ми зможемо це все, тобто, ну, фактично, надрукувати їх ми зможемо. Можемо, але ж вже запланувати. Звичайно. То, там заплановано 3 дні, центр міста повністю це буде, і за сприятливої погоди ми можемо організувати, наприклад, уже найближчим часом,
до заходів, які, я сподіваюся, в Чернігові буде дуже багато людей, гостей і самі мешканці міста. 20-22 травня ми можемо їх вже виставити. Тобто давайте говорити про те, які ми їх друкуємо і виставляємо. Я до пропозиції. Так я зі фотографії. Зробимо обговорення. Хорошо. Дякую. Ми дякуємо Оксані, пані Оксані, за те, що вона підготувала цю конференцію, та, прес-конференцію. Також дякуємо усім вам за те, що прийшли, витрачаючи свій час. Каву, на жаль, ми тут фізично не змогли підготувати. Вибачте.